А ще сьогодні в світі відзначають Міжнародний день домашніх улюбленців. З цієї нагоди наші журналісти відвідали кримишуцьку родину, яка власними зусиллями утримує притулок для тварин прямо на території своєї садиби. Про безкорисливу любов до братів наших менших дивіться вже за мить. Ронечка, Роня, синок, на. Роня – одна із 30 собак, яка мешкає у Віктора. Вже 7 років чоловік разом із дружиною утримують притулок для тварин. У них є породисті собаки і дворняги, яких вони врятували від жорстокого поводження колишніх господарів і прихистили у себе. Возле краза збили собаку, вона кров'ю сходилась, уходили, буцали ногами. Потім одна собака нам з НПЗ попала, десь на НПЗ жила. Над ней сторож издевался, короче, пришлось лапу ампутировать, он там плоскогубцами ногти выдирал. Окрім собак, сім'я Гребенникових тримає ще й котів. Понад 20 пухнастиків є членами дружньої родини. На запитання, навіщо подружжя має стільки тварин, чоловік відповідає наступне. Хто-то займається бізнесом, хто-то займається воровством, хто-то алкоголізмом, хто-то наркоманією, тобто, ну... Кто к чему пришел в этой жизни, скажем так. Первое, скажу, моральное удовлетворение, что оно не замерзло, не это самое, то есть, ну, что оно живое. Материальных благ из этого никаких, ну, и как бы целью это никто не ставил, это реально мы понимали с женой, то есть стараемся где-то какая-то дрессура, то есть, чтобы их кормить, то есть где-то, ну, как-то тянемся. Утримувати притулок непросто, відзначає Віктор. Основні витрати на їжу для тварин припадають на сімейний бюджет. Однак чоловік не жаліється, адже він та його дружина дуже люблять свою справу. А у кого є можливість допомогти, можуть приносити для тварин теплі речі або ж продукти харчування. Також господар наголошує, що у притулку є цуценята, які шукають собі господарів. Тож бажаючи завести чотирилапого друга, можуть звертатись за телефоном 097 28 77 5. 544.